У цьому місті круки просинаються набагато раніше за людей. Ти не пам'ятаєш мене, Ріко? Я знаю тебе тривалий час. Я похмура і завжди ходжу по колу. Я вже нічого не розумію. Скажи мені відверто, які в тебе стосунки з Шінако? Що я роблю? Я й гадки не маю. Учителько, послухайте, позмагаймося. Це наче втеча від реальності. Що з тобою, Харунько? Заспівай мені «Yesterday».